Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. І стрілець, і бойовий медик, по суті, і ти бойова одиниця, і за одне ще рятуєш людське життя. Ти можеш списатися, піти в воєнкомат робити. Я вже відказався, я скучив за своїми побратимами, і я вернувся назад. Хлопці дуже втомлювалися, падали з ніг, коли поверталися з бойових. Відсипались там добу, не проспати просто не встаючи, але результати були дуже чудові. Ну, важко, але потрібно. «67-ма окрема механізована бригада з'явилася у розпал повномасштабки на базі підрозділів добровольчого українського корпусу, який воює від початку російсько-української війни. Навесні 2022-го до команди професійних військових доєдналися мобілізовані та добровольці. Це одна із наймолодших бригад Збройних сил України, яка вже показала вражаючі результати. Армійці 67-ї брали участь у визволенні Київщини, Харківщини, тримали оборону у запеклих боях під Бахмутом і в Серебрянському лісництві. Спочатком повномасштабки ми якби зразу у нас було своє громадське формування, називається Сектор безпеки у Борисполі. Ось там в основному учасники АТО, ветерани АТО були, і також волонтери, добровольці. Ось і ми на слідуючий же в той же день ми вже добросовісно схватили свою домашню зброю і вже встали на захист нашого міста. Потім, коли небезпека з Київщини відійшла, то ми вже почали думати далі, що робити, куди вливатися. Гасло бригади – залізом і вогнем. Вислів походить від афоризму Гіппократа. Чого не виліковують ліки – лікує залізо. Чого не виліковує залізо – лікує вогонь. На шевроні бригади – щит, у центрі – меч. З боків – автомати, які нагадують форму тризуба. Найважче завжди було і зараз найважче піхоті. Це взагалі, я не знаю, титани, люди, які йдуть кожен раз на позиції, розуміючи, що буде слідуюча навала, їх значно більше, вони не зупиняються, але вони йдуть. Після звільнення Київщини добровольці 67-ї брали участь у визволенні Харківщини від російських окупантів, зокрема міста Балаклія, форсували річку Оскіл та повернули український прапор до кількох населених пунктів. У березні місяці 22-го року у нас було в Горіхово-Васильівці перші бої, а особливо 9-го і 10-го березня. Був дуже сильний великий там кабій, то щось біля 16 годин. Там нас і градами було, і потім вечорами касетами. І потім які групи я був, ми були пропавши, ніби так сказати, безвісті вже нас. А потім по рації чули, ну, визивали по рації, і потім друг Норт, наш командир роти, впізнав нас, що ти сказав, це мої хлопці, я їх не лишу. По нас послали машину, нам сказали точку, де можна вийти. Ми вийшли, він там вже чекав в машині. Друг Норт, по-перше, він вже і був ранений, 300-й був, прив'язаний був. Але він своїх побратимів не лишив, приїхав по нас, нас забрав. Навчились нормально самі створювати свої КСП, свої пункти управління, добросовісно самі коригували вогонь, там наладили старлінки, генератори, озброєння, почали вивати. Коротше, дуже швидко, там, ну, це було буквально там декілька днів, там, коли ми це все встигли зробити. І ну, це було важко, але дуже цікаво і дуже якось ми розуміння, що ми робимо щось корисне. Ми з одної гармати викидали від 200 до 400 снарядів. Ось хлопці дуже втомлювалися, там падали з ніг, коли поверталися з бойових. Відсипались там добу, ми проспати просто не встаючи. Але результати були дуже чудові, якби, ну, важко. Але потрібно. Ми ще, як сказав, що по центральній вулиці, і то центральна вулиця. Як не справа приліт, то зліва приліт. І так ми 700 метрів, нас, мабуть, штук 40 чи 50 накривало. І ми ті 700 метрів через кожний ну, метр, два-три, як не падали, то вставали і назад бігли. Знаєш, ви ми там таку
не знаю, як назвати, погріб чи льох, чи якесь таке. Ми туди сказали нам порадійки передали, що заховайтеся, поки пройде той артовстві. Ми заховалися, але в той момент, коли останній бієць заходив в укриття, нас спалив дрон. І ми цілу ніч сиділи в тому укритті, і нас з усіх сторін, як не арта, то танчик пробував достати, щоб ми з тими ці вилізли. Але якось ми цю ніч переждали, і на другий день зранку до тієї позиції, куди я мав забігти, оставалося нам метрів 200-250, щоб ми не дійшли. Потихеньку ми зранку провів хлопців, поміняли ми їх, принесли їм води, їсти, бика всяке, забрав назад трьох хлопців, і ми по сірку вийшли без єдиного вистрілу, як кажуть. Тост! Навесні 2023-го підрозділ 67-ї тримав оборону у запеклих боях в самому місті Бахмут. Ворог сунув безкінечно та не припиняв свої міцні штурми позицій наших армійців. Ми зайшли в Бахмут. Так 9-го числа всім казали, що Бахмут вже був взятий вагнерівцями. Бахмут ще не був взятий вагнерівцями. Там ми стояли 67-ма бригада. Другий батальйон, наша друга стрілецька рота, і біля нас стояли по праву сторону 77-ма бригада була ще, і були пограничники. Ми тримали вже околиці Бахмута, ми тримали довгий час. 9-го числа, 9.15, я мав міняти друга хана, якого вже в даний час немає, побратима мого. Ми тримали одну точку, потім почався дуже великий бій. Великий бій, почали станчика лупашити, і вагнерівці, вони нас масово вивалили. Потім 77-ї бригади, яка нас прокривала правий фланг, сказала побратими, вибачайте, каже, ми мусимо відступати, вона всі 300. Після того, тільки вони відступили, нас трошки взяли, не сказати повністю у кільце, але ми трошки вийшли з того кільця. Я, мій побратим сталкер, друг Джордан, ми вже трохи були 300. Нам побіг такий самий друг Волиняка, який ззаді нас прикрив. Ми думали, що то пі***ри нас обійшли, але це не були пі***ри. Це нас друг Волиняка підійшов на допомогу, який почав навалювати, і так ми вийшли. Тоді в основному було також, в основному піхотні штурми. Тоді ж там і вагнера були на Бахмуті, участвували, і їхні регулярні війська. І кажу, реально, вони тупо таке відчуття, що чимось там обховують, чи під дії якихось там транквілізаторів, тому що реально нормальна, адекватна людина, бачачи те, що на їхніх очах там стається з попередньою групою, там, що розлітаються куски тіл, і вони далі вперед просто переступаючи дійдуть. Це до сих пір така фігня у них, я не знаю. Хлопці розповідають, ворог переважав у всьому – людях, техніці та БК. Особливо мав значну перевагу в артилерії. У боях за Бахмут бригада зазнала значних втрат особового складу, але попри все армійці продовжили бій. Хлопці під турнікетами були більше, ніж 8 годин, але лишилися з руками, дякувати Богу. Після поранення, так, я вернувся далі на службу. Ми вже були, мої всі побратими, ми вже перейшли в Лиман, нас кинули, нас на ротацію переважно так ніде не кидали. Ми постійно бойові батальйони, постійно ми участвуємо в всіх боях. На Лиман це є Серебрянські ліси. Ми там були до 8 місяців. Там все було. Далі було Серебрянське лісництво, Ліс Чудес, Бермудський трикутник. Як тільки не називається, страшне місце українські військові. 67-ма там була 8 місяців. Ворог буквально стесував ліс з лиця землі, випалював усе. Окупанти намагалися витіснити наші війська, але намарне. Наші надійно тримали позиції і давали відсіч ворогу, хоч було нелегко. Штурми йшли, звичайно, наші позиції були і втрати, на жаль, але було якось трошки. Порівняно з Бахмутом, це була така лайтова трохи відносно. Як можна сказати, на війні лайтова, то теж таке собі вислів. Звичайно, були там тижні, коли завозять
свіже їм якби м'ясо, і вони там декілька тижнів не зупиняючись йдуть вперед, там, да, напряжно, дуже важко, там, немає там різниці. День, ніч це, чи, блін, там якийсь там субота, неділя, немає такого, все як один. Отак. Бойових медиків вичисляють FPV-дронами. От вони, наприклад, одного бійця ранили, і ждуть, поки до них підійде підмога. А обично у нас йде скільки? 2 або 4, щоб допомогти пораненому бійцю. О, і такі моменти самі страшніші. Вроді би і стрілець, і бойовий медик, по суті, і ти... Бойова одиниця, і за одне ще рятуєш людське життя. Зараз більше дуже війна дронами, FPV-дронами, яких не вистачає, мавіків. В цьому війна. Але піхотинець, як піхотинець, він мусить стояти на самому передку, в тому окопі, в тому бліндажі. Смотря по скільки суток бувають випадки, що були по 31 сутці, по 32 сутці хлопці сиділи в бліндажі. Старалися скидувати дронами харчі, воду, сігарки. Рятували один одного. Наприклад, у 22-му році і початок 23-го року ворог не жалів своїх людських ресурсів. Натовпами валив. Вже в кінці 23-го року, середина 23-го року і 24-й цей рік, вони вже змінили тактику, вони вже ходять групами. По 5, по 6 груп, по 6, по 8 чоловік групами. Деколи і по 12 чоловік. І вони розширюються. Найтяжче 67-й було на відтинку часів Яр, зізнаються армійці. Штурми окупантів не вщухали ні вдень, ні вночі. Тоді наші воїни відбили найбільшу атаку, де росіяни задіяли близько 40 одиниць бронетехніки. Більшість броні військові знищили нашою артою та дронами. Не зважав ні на які там труднощі, не те, що зима, холодно, сирі окопи, щоб ті бліндажики не встигли зробити, але це не було не саме головне. Ось хворіли, тому що знову ж таки сирі, скажу, бліндажі не були, температури. Але ніхто на це не зважав. Всі хотіли перемогти, всі хотіли як найбільше принести втрат ворогу, найбільше йому зупинити його хотілося. Ось. А вони не зупиняються, просто як там орда, як. Да, в фільмах «Властелін колець» там орки йдуть. Тобто переступають через трупи своїх товаришів і йдуть далі. Ось, незважаючи на те, що блін, вони йдуть, вони бачать, що от перед ними заходила група, ми її розмотали, не залишилось нікого. Там може якийсь один-два встигли там поранених відповсти. 10-15 хвилин максимум, слідуюча група йде. Тоді, правда, вони ходили ще більшими групами, ось там 10-15, там до 20 чоловік. Зараз вже так вони не роблять, ходять більш малими групами. Тобто просто, не знаю, блін, кажу, БК у нас гармати не зупинялися, гармати не витримували такого інтенсивності такої. Коли в цивільному житті не відчуваєш, як воно виходить, хлопці розкажуть, що там стріляють, туди страшно. Коли сам на свої власні очі подивишся, побачиш і відчуєш, як воно є, адреналін, яка грає як молодого. Дуже страшно перший раз було. А потім за кожний раз воно привикалося. І з страху, що переживаєш, прийшов якби бойовий дух. У нас брак піхоти, тому що їх реально вроді є на папері люди, от вони вроді стоять, а воюють з них там 30% всього-навсього. Ось, але це 30% це просто реально люди, титани, красавчики, я не знаю. Чесні, повага, хвала, блін. Кожен бій, ви знаєте, сказати, важко всюди, кожен захід на позиції, це важко, кожен, тому що ти не знаєш, що буде. Можливо, на цей там 3-4 дня буде спокійно. А може ні, а може зранку як почнеться, і декілька діб тупо не зупиняючись, навала, хвиля за хвилею буде йти, блін. Фізично дуже важко, морально дуже важко витягнути це все. Пацани виходять, реально їм там потрібен відпочинок, потрібен якась психологічна підтримка, реабілітація на якийсь час. Нині 67-ма тримає оборону на Лиманському напрямку. За час існування 67-ї бригади звання Герой України присвоєно 6 воїнам посмертно. Серед героїв – командир відомого батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитро Коцюбайло. Найскладніше для мене – це втрата побратимів.
Героїчні хлопці, ті, що пішли ще скоші за мене, що пішли 14-й рік, 15-й рік, як друг Норд. І створилася 67-ма бригада у складі ЗСУ. Вони всі добровольці. Ну, як ти пішов добровольцем, ти знаєш, що ти, на що ти біже пішов. Ну, щоб захистити своїх рідних, батьків, дітей, дружин. Наша задача – це результат. Ми працюємо на результат. Наша задача – самим стати цілими, живими, здоровими. Повернутися з перемогою до своїх родин. Перемога там зрозуміла, там якби з 22-го до теперішнього нічого не змінилося. Нам вигнати окупанта потрібно, відновити кордони, вернути Донбас, вернути Крим, вернути Харківщину, Херсонщину. Слухаємо приходи, прильоти. Наші журналісти там. На війні. Самісінький нуль. Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців. Сюди прилітає дуже багато кабів. Задонать журналістам 5-го на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.